В Індії більше 500 людей госпіталізовані із невідомою лікарям хворобою. Не встиг світ розробити вакцину від коронавірусу, як можливим осередком нового спалаху смертельної зарази став індійський штат Андхра-Парадеш. У пацієнтів виявляють такі симптоми, як нудота, припадки і головний біль, а також симптоми епілепсії. Не дивлячись на те, що індійські поліцейські досить жорстоко карали мешканців країни за порушення правил карантину при коронавірусній хворобі, ситуація із COVID-19 тут залишається досить напруженою. Однак у хворих новою невідомою хворобою тести на коронавірус виявились негативними.